Партнерські бізнес-зустрічі розширюють географію. Окрім різних регіонів України, тепер у якості фахівців виступають і представники інших країн. Як розвивати сімейний бізнес в українських реаліях, розповів спеціальний гість із Греції Алексіадіс Клєволус. Так, ми повинні проводити такі зустрічі у форматі B2B. Я думаю, до кінця року ми організуємо вже більш конкретні спільні проекти. Чому ні? Це потрібно робити. Україна та Греція має багато спільного у минулому. Чому б не мати і спільне майбутнє? Партнерські бізнес-зустрічі проходять за підтримки Європейської асоціації розвитку бізнесу та медіахолдингу 100%. Организатором выступает компания Simple. Партнерская бизнес-встреча, которую поддерживает сегодня Европейская ассоциация медиахолдинг 100%, является такой отправной точкой для очень многих предпринимателей, которые хотят развиться в современном обществе. Мы учимся просто коммуницировать. И здесь самое главное, что мы поддерживаем такие отношения, которые позволят каждому из участников сформулировать для себя правильность выбранного им пути. Формат зустрічі передбачає живе спілкування та дискусії, бізнес-знайомства та обмін діловою інформацією. Отримати інформацію о веденні бізнесу в сучасних умовах. Ми хочемо отримати інформацію і найбільш цікаві контакти з нашими партнерами. Пришел за новым опытом, пообщаться с людьми, поделиться своим опытом. Пришла сегодня не первый раз, мне очень понравилась предыдущая наша встреча. В сложные времена всегда было здорово объединяться и, как говорится, совместно делать какие-то проекты. Серед спикеров – відомі бизнес-тренеры из Запоріжжя, Києва та Одеси. Також досвідом на тему формування бренду успішного лідера ділилась по скайпу із Лондона відомий коуч Яна Блеквелдер. Її майстер-клас став корисним як для експертів зустрічі, так і для учасників, які активно задавали питання. І це дуже розвиває бізнесменів, дуже розвиває нас як коучів, тому що ми бачимо одразу обратну зв'язь від аудиторії, які запроси є. І це допомагає нам відновлюватися, допомагає рухатися в потрібному напрямку. Саму цінну інформацію це несе дійсно досвід. Іменно не теоретичний, а більше практичний. Відь у руководителя для того, щоб не наступати 20 разів на одні і ті ж граблі, можна просто взяти і пообщатися. Окрему увагу учасники зустрічі приділили вихованню наступного покоління підприємців, що нестимуть нові цінностні орієнтири і змінюють стереотипне ставлення до бізнесу, яке наразі панує у суспільстві. Ми повинні формувати свою українську культуру, якраз беря примір у британців, у американців, у європейців, які більш прості в спілкуванні, які без корон на головах, які спілкуються, здороваються, обмінюються візитками, намагаються друг другу допомогти одразу купити друг у друга товар. І ось це хороша річ, яка, в принципі, допомагає потім розвивати бізнес. Тому бізнес-встреча – це як ринок, вона допомагає з'єднитися тим, хто хоче з'єднитися. Формування нової бізнес-еліти почнеться зі змін у системі освіти. Ця частина дискусій була найгарячішою. Безусловно, безцінний досвід підприємців нам необхідний для того, щоб передавати молодому поколінню. В принципі, я тільки за таке спілкування, щоб всі владельці бізнесу від мала до велика спілкувалися, ділилися друг з другом. Ми в подальшому всі можемо бути партнерами, можемо бути клієнтами друг друга, але найголовніше – спілкування, тому що ділитися досвідом – це важливо. Як встигати у справах, правильно розставляти пріоритети та працювати на результат. Знаннями з тайм-менеджменту ділився бізнес-тренер з Києва Дмитро Мусієнко. Мероприятие дуже цікаве тим, що воно об'єднує бізнесменів і дозволяє їм спілкуватися друг з другом, ділитися досвідом і отримати якісь знання. Большое спасибо організаторам за те, що вони предоставляють підприємцям таку можливість. В Україні партнерські бізнес-зустрічі проходять вже декілька років. В Одесі відбуваються вже у шостий раз. Минулого разу цей формат успішно відбувся у Миколаєві. Абсолютно різні регіони були представлені, і було дуже приємно, що сьогодні вперше нам вдалося отримати достатньо серйозних експертів із-за рубежа. Сьогодні був один із експертів, був руководителем крупної компанії «Греческа». І ще одна тренінгова компанія була представлена з Сполучених Штатів Америки, з якою ми успішно спілкувалися посредством скайп-конференції. Всім було потрясающе цікаво, це був наш перший досвід, але, я вважаю, вдався. За словами організаторів, у подальшому партнерські бізнес-зустрічі залучатимуть нових фахівців, орієнтуючись на запити учасників. Також експериментуватимуть із різними інтерактивними форматами, щоб зустрічі проходили результативно та цікаво для аудиторії.